Перш за все, хотів би сьогодні всіх привітати з Днем Єдності. Це свято, яке започатковано в минулому році. Всім нам єднання, єдності, як смілі, так в країні, в державі. Дякую, звичайно, Збройним силам України. Традиційно сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо цю єдність і єднання, яка нам потрібна в нашій країні, в нашій державі. Тому всіх зі святом. Бажаю всім, саме головне, це миру, перемоги, якнайскорішої, здоров'я і благополуччя вашим родинам. Щодо комунального сектору, все працює в нас без змін традиційно. Водопостачання, водовідведення, теплопостачання. Слава Богу, ми вже йдемо ближче до весни, переживаємо цю тяжку зиму. Але з настанням потепління вже стане всім легше, як комунальним підприємствам, так, я думаю, і мешканцям нашого міста. Тому що тепло принесе нам світло, добро і радість в оселі наших смілян. Ну і головне, щоб нам тепло принесло перемогу. Вивезення сміття також відбувається без змін, все згідно графіків, збоїв у нас немає. Енергопостачання, як ми бачимо, не буду повторювати, сьогодні воно у нас присутнє, хоча ми живемо по графікам, які встановлені, червоні графіки, але дякую енергетикам, що сьогодні забезпечують нам цілодобове електропостачання в наші домівки і в наші об'єкти критичної інфраструктури. Були запитання з приводу профілювання вулиць. Коротко зупинюсь на профілюванні, що в морозну погоду ми профілювання вулиць не здійснюємо, тому що ґрунт замерзає і неможливо зробити профілювання або грейдерування вулиць. Але заявки ви можете залишати в управлінні житлово-комунального господарства або в нашій диспетчерській службі 2301. Повторюю цей номер телефона щоразу під час прямого ефіру. Ці заявки будуть передаватися відповідним спеціалістам і при настанні сприятливих погодних умов для здійснення профілювання, ми обов'язково будемо здійснювати профілювання вулиць. З приводу запитань, які були під час прямого, під анонсом, під прямим ефіром, розподілу вільного залишку, тротуари, дороги, сьогодні розпорядники коштів працюють. Було, зокрема, по вулиці Ржевській. Поки ми не затвердимо сесію, я не буду ніякі анонсувати, які вулиці, дороги ми плануємо ремонтувати в цьому році. Звичайно, дуже багато вулиць, доріг і тротуарів. На жаль, повторюсь, ми всі вулиці, дороги і тротуари не зробимо, тому що це нереально, це неможливо. У нас коштів вільного залишку, на жаль, не стільки багато, що ми зробили всі вулиці, дороги і тротуари в нашому місті, які, на жаль, в жахливому стані. З приводу тротуару в мікрорайоні Загребля, повторюю знову ж таки, в черговий раз, що це проєкт великого будівництва, який започаткований президентом до війни. Наша дорога Н01, тротуари, дорога, на неї було фінансування в державному бюджеті. Не знаю, як буде в 23-му році. На жаль, фінансування в 22-му році призупинено в зв'язку з війною. Як буде в 23-му році, я думаю, вже перемога, якщо буде, тоді все буде інше. Але на сьогоднішній день поки що залишаться ті тротуари в тому стані, в якому вони є. Я розумію незручності для людей, особливо для мам з візочками, особливо для людей похилого віку, для інвалідів. Тяжко рухатися по цим тротуарам, тому що вони не асфальтовані. Але сьогодні маємо те, що маємо, тому якісь обіцянки пусті давати не буду, а кажу правду так, як воно є. Лікарняний освітянський фонд працює. Сьогодні ми активно працюємо над укриттями в закладах освіти, це, зокрема, і в дошкільних навчальних закладах, зокрема, і в загальноосвітніх навчальних закладах. Деякі школи і деякі дошкільні заклади ми вже запустили, в деяких продовжується робота. Ми працюємо над ремонтом укриттів та бомбосховищ у навчальних закладах, перш за все, щоб запустити нам освітній процес на змішаній формі навчання, щоб діти могли і офлайн, і онлайн навчатися. Сьогодні деякі школи вже працюють так, наразі будемо запускати надалі школи, деякі школи фізично ми не можемо запустити, тому що нема найближчих укриттів, будувати ці укриття дуже вартує великих коштів, тому будемо сподіватися, що є виділена Верховною Радою і субвенція в цьому році на будівництво укриттів. Я так розумію, що не дуже великі кошти, якщо взяти в масштабі всієї України, але будемо сподіватися, що можливо і наші заклади попадуть в дану субвенцію, в цьому році будуть будуватися укриття, тому що будівництво з нуля укриття вартує від 15 і вище мільйонів гривень, в залежності від площі, в залежності від кількості людей і оснащеності. Тому ми максимально сьогодні ремонтуємо найпростіші укриття. Вже завершуємо там в 11-й школі, завершили в 10-й школі, будемо продовжувати в інших школах.
традиційно дякую Збройним силам, дякую всьому волонтерському потужному руху у нас в місті, у нас в районі, у нас в області. Ми спільно, тісно працюємо, далі допомагаємо і Збройним силам, і добровольчим формуванням, і іншим формуванням, які забезпечують мир на нашій території, перш за все, і які борються сьогодні з нашим окупантом. Слава Україні, слава ЗСУ, все буде Україна!